Лопнуті пружини, розтрощені амортизатори та розстріляні кузови. У такому стані приїздять до Дніпра автівки, на яких українці евакуювалися з міст, де тривають запеклі бої. Зелені коридори рашисти обстрілюють, а переселенці рятуються, тікаючи полями. Як результат, машини буквально розсипаються і потребують заміни багатьох запчастин. У Дніпрі одна з мереж СТО безкоштовно ремонтує такі автомобілі. Запчастинами та грошима допомагають жителі міста. Як автослюсарі рятують залізних коней. Анастасія Вільхова розповість. Здалеку Форд, що подолав шлях з Маріуполя, виглядає як нова копійка. Та підійшовши ближче, про журливу долю автівки красномовно розповідають кульові отвори. Антон, володар автомобіля, розказує, машина пошкодження отримала ще на автостоянці в Маріуполі. У паркінг влучила ворожа ракета. Был пробит один диск, здесь влетел осколок, насквозь пронзил салон. Можете смотреть, осколки еще торчат в торпеде. Ну, в принципе, из там, самых глобальных повреждений это все, там мелкие повреждения по кузову остались, а так в целом машина была на ходу. Коли ситуація загострилась, було прийнято рішення евакуюватись. Антон разом із молодшим братом, дівчиною та котом виїхали з рідного міста. До виїзду була необхідність замінити колесо, після чого це було навіть не колесо, це була докатка, на якій ми виїжджали і проїхали до Дніпра 330 км на ній. Виїжджали, було достатньо багато блокпостів, путь був достатньо длинний. В момент, коли ми їхали, були слышні небольші обстріли в районах города, вот, но слава богу, там по пути нашего следования там, ну, все было плюс-минус безопасно. Таких, як Антон, до цього СТО звернулися близько сотні водіїв. Автівки, на яких люди рятувалися від русських освободителей, нині реанімують автослюсарі. Вона приїхала з Харкова, зацепила її осколками, розворотила всю морду. Часть сняли, увидели, що була повреждена проводка, автомобіль вже не мог їхати. Поставили свои колеса, чтобы она была ездабельна. Приехала она на эвакуаторе, там, ну, из-за осколков машина перестала ехать полностью. Найпоширеніші хвороби авто з гарячих точок – пошкодження ходової. Зачастую дуже часто приїжджають автомобілі з порваною ходовою, тобто от в такому стані приїжджають машини, тобто от повна гора ходової розбитої. Зачастую це відбувається з-за того, що людям приходиться убігати кілометрів 200-300 по полю їхати. Ну, машини к этому не предназначені, вони просто розсипаються на ходу. Від початку війни і з кожним днем все частіше до СТО почали звертатися переселенці з розстріляними авто. Тоді вирішили, ремонтувати такі машини будуть безкоштовно. Першу неділю було якось спокійно, дуже мало було роботи, але потім почали їхати автівки з Харкова, десь початок березня. Ми майже 70, ну, десь 70 запитів прийняли, відремонтували біля 20-25 автівок. Загалом СТО спеціалізується на технічній частині автомобіля. Відремонтувати можуть електрику, ходову частину та двигун. Аби полагодити розбите скло, просять допомоги у колег. Якщо є хтось в Дніпрі, хто може нам допомагати з ремонтом скла, ми можемо предоставити місце в себе в сервіс, мабуть, домовитись навіть за якусь оплату, щоб робити все в нас, тому що в нас немає інструменту для заміни скла і немає фахівців. Звернутися по допомогу можна на сторінку Instagram або по номеру телефону, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, ООП News, телеканал «Відкритий».